підозрюваного у вбивстві Діани Хріненко судитимуть присяжні. Ще трьох голів райдержадміністрації на Кіровоградщині призначив Зеленський. І випускники школи із Вільшанського району, а нині вже пенсіонери, встановили національний рекорд. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN на телеканалі «Вітер». Вечір добрий! Щоб вона ночами тебе душила, як ти її. Такими словами, уперше за кілька місяців зустріла обвинуваченого у вбивстві доньки Діани Олена Хріненко. Із фотографією убитої дитини згорьована мати прийшла на підготовче судове засідання. Сьогодні Кіровський районний суд Кропивницького прийняв рішення, що обвинуваченого спочатку у вбивстві, а потім і в зґвалтуванні 16-річної школярки із Суботів Знам'янського району Миколу Середніцького судитимуть за участі присяжних. Слухання буде відкритим. Тобто ви бажаєте розгляд судом присяжних? Так. Ви чого вважаєте, це суд присяжних, що полягає сторона захисту обвинувачених? Чому так? Кіровський суд присяжних – це складається з двох професіональних суддів і трьох засідателів. Це більш, будемо казати, справедливий підхід до вирішення справи по суті і винесення або ж виправдованого вироку, або ж, якщо будуть підстави, знайдені в даному кримінальному провадженні, іншого вироку. Розгляд справи відбудеться 18 березня. Нагадаю, у День Незалежності 2018 року Діана Хріненко пішла на святкування у центрі села і не повернулася. Торік у березні рештки тіла дівчини під час земляних робіт вигорнув трактор неподалік Суботів. Імовірного вбивцю затримали в Польщі, йому загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Аптека горіла у центрі Знам'янки. Вона знаходиться в будівлі з комплексом магазинів поруч. Дим, що йде саме з приміщення аптеки, очевидці побачили зранку. Пожежа виникла між перекриттям і покрівлею будівлі. Зайнялося на площі 100 квадратних метрів. Загиблих і травмованих немає. О 8:53 пожежу було локалізовано та об 11:56 ліквідовано. Причину пожежі з'ясовують фахівці. Ще трьох очільників райдержадміністрації призначив президент Володимир Зеленський на Кіровоградщині. Розпорядження про це опубліковані на сайті очільника держави. Новоукраїнську РДА очолить Віталій Пастушенко, Олександрівську – Андрій Лапа, а головою Новоархангельської районної державної адміністрації став Олександр Маличенко. У 2015-му він очолював Вільшанську РДА. Нагадаю, раніше президент призначив Аллу Дворніченко головою Новомиргородської райдержадміністрації. Наразі в області вакантними залишаються посади очільників 17 районів. Потенційне звільнення працівників облдержадміністрації в рамках оптимізації структури прокоментував CBN керівник апарату Віталій Линник. Протягом грудня місяця був проведений аудит діяльності структурних підрозділів облдержадміністрації і визначили ті напрямки, які певним чином дублювалися, які ми могли оптимізувати. Нагадаю, очільник Кіровоградщини Андрій Балонь підписав відповідне розпорядження. Згідно з документом, в одне управління об'єднають пресу та інформацію з внутрішньою політикою, а також управління капітального будівництва з архітектурою. Кількість підрозділів не зміниться, бо ж сформують нові. Для залучення інвестицій в оновленій структурі облдержадміністрації запрацює управління інвестиційної діяльності та туризму. А щоб контролювати використання бюджетних коштів у всіх підрозділах, створять управління внутрішнього аудиту, фінансового контролю та взаємодії з правоохоронними органами. Найближчим часом всі бажаючі зможуть прийняти участь і бути кандидатами на дані посади. Кандидатів у нас сьогодні немає. 19 нелегальних автозаправок протягом місяця контролюючі органи закрили на Кіровоградщині. Правоохоронці розпочали 8 кримінальних проваджень і склали 10 протоколів, які вже скерували до суду. Під час перевірок вилучили майже 210 тонн паливно-мастильних матеріалів та обладнання на майже 9 мільйонів гривень. Всього в області фахівці перевірили близько 70 заправок, добровільно закрилися 9 нелегальних АЗС.
8 довелося демонтувати примусово у Кропивницькому, Світловодську та селі Перегонівка Голованівського району. Всі вони були приватні. Вони постійно діють, ці перевірки. Вони робочі групи для цього створені в містах і районах області, для того, щоб не з'являлися нові факти або не поновлювалася робота тих нелегальних комплексів, які до цього були виявлені. Національний рекорд встановила Березобалківська школа Вільшанського району. Там зібралися на зустріч випускників-однокласники, які закінчили навчання 65 років тому. Тим самим побили попередній рекорд випускників у Києві, які зустрілися через 61 рік після останнього дзвінка. Новий рекорд на Кіровоградщині представники Національного реєстру рекордів України зафіксували у липні, але тільки зараз завершили оформлення відповідних документів. На зустріч влітку прийшли 14 однокласників. На зустріч, на традиційну зустріч, яка відбулася в Києві, прийшло їх лише 10 з 13, що залишилось. І вже ми подбали, щоб кожен з цих друзів-ветеранів отримав іменний рекордний сертифікат, так як було, до речі, і в Кропивницькому, так як було і в цьому рекорді. Також кожен отримав іменний сертифікат. Оновлені спортзали відкрили у двох школах Кропивницького. Впродовж року відремонтувати приміщення для занять спортом планують ще у трьох навчальних закладах міста. У спортивному залі Новомиколаївської гімназії ремонту не було 36 років. Особливу увагу тут приділили даху. Покрівля протікала останні півтора десятка років. На ремонт витратили 1 200 000 гривень. Спортивна зала була в неналежному стані. По санітарним умовам неможливо було тут займатися. Тому ось в минулому році восени почали ремонтні роботи. Ми дуже вдячні міській раді, міському голові. Майже 1,5 мільйона гривень обійшлося оновлення спортивної зали у 9-й гімназії. У приміщенні відремонтували підлогу, замінили спортивне обладнання. Програма виконується, я задоволений якістю виконання будівельних робіт, я задоволений відношенням дирекції шкіл. Програма повинна виконуватися ще і якісними показниками. Треба ремонтувати рівно скільки потрібно. Такими були новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті cbn.com.ua. До зустрічі! Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У п'ятницю 31 січня синоптики обіцяють малохмарну погоду. Вдень невеликий дощ. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла, вночі від 2 градусів вище нуля до 3 градусів морозу. По місту температура повітря становитиме від 4 до 6 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Січень завершується в Україні парадом атмосферних фронтів. Завтра один такий зумовить мокрий сніг та дощі у західних областях, а до вечора опади дійдуть і до Кропивницького. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».